Спідзавалі в будівлі на Троїцькій рятувальники дістали тіло ще однієї людини. Кого саме, поки невідомо. Таким чином, кількість загиблих через пожежу в економічному коледжі зросла до 13 осіб. Ще троє досі вважаються зниклими безвісти. Пошукові роботи тривають. Як повідомили у прес-службі ДСНАС, на місці вже розібрали конструкції верхньої частини будівлі, прибрали елементи конструкції з аркового проходу та забезпечили прохід до внутрішнього двору. Розчистили колодязь з 6-го по 1-й поверх сектору А біля арки, встановили підпірні балки під 2-й поверх. Обстежили усі підвальні приміщення, з яких відкачали близько 400 кубічних метрів води.